Сьогодні зранку у Глухові під міською радою зібралися багатодітні мами з дітьми через невиплату їм цільової допомоги. Гроші міська рада заборгувала з квітня. Мирну акцію жінки провели перед початком сесії Глухівської міськради, де депутати мали перерозподіляти гроші державної субвенції. Це не в когось з кармани я беру. Я платник податків, чоловік платник податків. Ну, якщо є законне моє право, я хочу з ним скористуватися. У нас соціальна держава, інтереси людей на першому місці. До кінця року багатодітним сім'ям мають виплатити понад 1 300 000 гривень, говорить начальник управління соцзахисту населення Глухівської міськради Руслан Павленко. За це рішення сьогодні на сесії проголосували усі депутати. До цього гроші люди не отримували, бо міський бюджет на 2019 рік прийняли 27 вересня. Сьогодні вони це прийняли. Ну, були такі буремні обговорення, були, але прийняли. Відповідно, я отримую ці документи на управління, проводиться відповідне адміністрування цього питання, тобто опрацьовуються документи, і ми в перших числах листопада починаємо здійснювати фактичні виплати людям на їх карткові рахунки. Чому в листопаді, поясню? Тому що ми мали змогу виплатити також і за листопад місяць.